На Дніпропетровщині стартувала акція «Веселка дружби». До 25 травня у всіх школах регіону збирають подарунки для дітлахів, які живуть у прифронтовій зоні. Приносити можна спортивний інвентар, книги, настільні ігри та канцелярське приладдя. У червні подарунки отримають більше 5000 учнів. Допомогти дітям Донецької та Луганської області, захистити їх в день захисту дітей 1 червня. І наступна мета – це забезпечити повноцінне проведення літнього відпочинку. Авдіївка, це Світлодарськ, це Бахмут, це інші населені пункти. Нас чекають везде. На сьогоднішній день цифри вражають. Більше 90 тисяч чоловік проживають в населених пунктах, розположених на так званій лінії розграничення.